Вантажівки руйнують обійстя людей. Жителі вулиці Макарова у Луцьку скаржаться на водіїв великих транспортних засобів, адже ті, їдучи фурами, не вписуються у повороти і тим самим таранять дахи та огорожі мешканців. Причина тому – вузька дорога. Наталія Новак живе у будинку, дах якого постраждав. Каже, що таке відбувається часто. Сюди їздять великогабаритні машини, всі великі фури, вони не вписуються. Там перебиті всі забори, потім зазнімати. І постійно ця хата страждає. Тобто вуличка маленька, а їздять великі фури. Ми йому говорили неодноразово, він на це не реагує. Він собі робить бізнес так, як йому треба, а страждаємо ми. Довжина машини більше 12 метрів і висота, ну, теж велика машина. Тобто, будь-який водій, який розбирається, який є спеціалістом своєї справи, він повинен помітити, що він не може вписатися в цей вузький поворот. У нас тут один вузький, там другий. Він повинен сам це зрозуміти, що він не міг цією машиною вивернути. Мешканці пов'язують проблему із діяльністю місцевого підприємця. Кажуть, що через їзду вантажівок руйнується й дорога. Тут у нас є такий підприємець, який йому здають в суборенду приміщення меблевого комбінату. І він там торгує, ми не знаємо, чи він законно, чи незаконно. Він торгує цукром, тепер він торгує мукою. І кожен день, по пару разів на день, приїжджають оці крупногабаритні машини. Сам підприємець Дмитро Манінчук запевняє, що у всьому винні самі ж мешканці, бо розбудувались нібито на частині дорожнього покриття. Цей будинок побудований на дорозі. Там дорога має бути 6 метрів ширина. Вони зайняли дорогу і мені кожен день задають питання, чого машини там затеплять їх кришу. Ну що це нормально побудувати будинок посеред дороги? На водія вантажівки поліцейські склали протокол, а міру запобіжного заходу призначать у суді. До того ж, мешканці вирішили написати колективне звернення з проханням заборонити великогабаритному транспорту їздити вулицею.